3600 доларів для того, аби виграти справу у суді. Саме стільки грошей хабара отримав один із керівників Волинського обласного адміністративного суду разом із своїм братом-адвокатом за те, аби вирішити спір на користь так званого замовника. Слідчими слідчого відділу прокуратури Волинської області спільно із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою та оперативним підрозділом управління захисту економіки в області 23 лютого у систематичному одержанні неправомірної вигоди викрито адвоката, який у змові зі своїм рідним братом одержав неправомірну вигоду. У ході невідкладних слідчих дій у приміщенні суду виявили лише частину неправомірної вигоди. Триває досудове розслідування. За попередньою інформацією, єдиним суддею, в керівництві який має брата-адвоката, є голова Волинського окружного адміністративного суду Олександр Лозовський, його брат-адвокат Павло Лозовський.